21 листопада о 8 вечора. Жодного з цих політиків біля нас не було. Я хочу подякувати таких людям, як Петро Шкутяк, Андрій Тарасенко з правого сектору. Я хочу подякувати багатьом громадським діячам, зокрема і журналісту Мустафи Найму. Але я вам хочу сказати, що те, що відбувається зараз, в нас руки опускаються. Тому що от ці склоки, коли вони з'ясовують якісь між собою стосунки, ми чули від Арсенія Петровича Яценюка, який бив себе в груди і казав, ми уряд камікадзе. Ми уряд камікадзе, ми далі не підемо. Куля в лоб, так, куля в лоб. Ну, ці нюанси, це країна для народу, ми будемо все робити. Я хочу бачити цих камікадзе. Я не хочу критикувати певні дії, які справді зробив цей уряд. Але коли пан Сергій розказує про те, що не зробив Яценюк, а вони, я поважаю пана Сергія, він як економіст, так сядьте, підіть, запропонуйте, робіть всі разом. Робіть всі разом. Ну, не приймаєш. Ну, дослухайте мене. Бачила все. Тобто, коли били 30-го числа всіх і ніхто нікого не слухав, коли хлопці з Небесної Сотні на наших руках помирали в готелі «Україна», коли хлопці в Айдарі ми виносимо і хто хоче далі воювати, я попрошу, йдіть, руки-ноги позбирайте. Подивимося, як ви будете воювати. Я хочу, щоб економіка працювала, я хочу, щоб суди були, я хочу, щоб міністр внутрішніх справ позвільняв всіх ментів, які були, і брав на себе відповідальність, а не сидів в ресторані в АТО і пухав. Сказали, от ви кого би бачили в главі правительства? Ви знаєте, я бачу менеджера-системника, який не грає політичні ігри. Я бачу людину, яка має певний досвід у управлінні в економіці. Я бачу людину, яка набере біля себе справжніх людей, які щось на практиці вміють. Тобто можна якогось мера взяти, а можна і людину, яка вчилась запропонувати, скільки в нас молоді за кордоном вчилися. Ну от говорять, що... Я нічого не маю проти пана Гройсмана. Давайте ми тоді візьмемо всіх кандидатів, проанонсуємо, скличемо людей, і кандидати доступно розкажуть. Оце мої заслуги, це я що не зробив, це я в це погоджуюся. Я хочу, щоб так далі жила країна. Не за це ми боролись, не за це ми 21 листопада вийшли самі, сама молодь, тримаючи прапори біля цього. Я вам хочу сказати, що пройшло тільки 11 місяців. 11 місяців, нам лишився місяць, коли ми знов вийдемо. І я вам хочу сказати всім, панове політики, ви дограєтесь, що ви знов вийдете.